Новітній БТР «Буцефал» випробували військовослужбовці. Бойова машина обладнана 30-метровою гранатою та 30-міліметровою гранатою та бойовим модулем, який містить протитанкові керовані ракети «Стугна». За їхньою допомогою БТР може протидіяти важкій броньованій техніці на зразок російських танків Т-72. «Буцефал» також здатний уплав долати водні перешкоди. БТР «Буцефал» розроблений в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування і виготовляється на заводі імені Малишева. Призначений він для транспортування бійців, а також задля вогневої підтримки бою. Эта машина способна выполнять сдерживающие функции против танковых бронированных средств за счет автоматической системы управления огнем. Она способна с помощью своего калибра 30 мм достойно ответить современным образцам танкового вооружения российской армии. Плюс противотанковый ракетный комплекс «Стугна» — это очень серьезное сдерживающее средство. Если БТР обнаруживает танк первый, то с большой вероятностью он способен его уничтожить.